Геометрія, площа, об'єм і довжина. Гіпотенуза, сторони трикутника, квадрат та градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це геометрія. Вітаю на уроці геометрії 7 класу. Мене звати Владислав Кононенко. Темою сьогоднішнього уроку буде зовнішній кут трикутника та периметр трикутника. Тож, давайте згадаємо, що таке зовнішній кут трикутника, його властивості та що таке периметр трикутника. І почнемо з останнього. Периметр трикутника – це сума довжин усіх сторін трикутника. Зовнішній кут трикутника – це кут суміжний з одним з внутрішніх кутів. І властивість зовнішнього кута трикутника – він дорівнює сумі двох кутів внутрішніх трикутника, які не є суміжними з ним. Отже, для трикутника ABC периметр трикутника ABC сума довжин усіх сторін або ж AB плюс BC плюс AC і зовнішній кут, наприклад, при вершинці C. Позначимо продовження сторони AC точку К, позначимо. І кут BCK, оскільки є суміжний з кутом ACB, то і буде зовнішнім кутом нашого трикутника. Отже, кут BCK зовнішній. Або ж кут, одна зі сторін якого є сторона трикутника, а інше продовження, відповідно, іншої сторони трикутника. От, і властивість зовнішнього кута полягає в тому, що кут BCK дорівнюватиме сумі кутів BAC, або ж просто кута А, та кута Б, які є внутрішніми кутами та не суміжні з нашим зовнішнім. Тож перейдемо до розв'язання задач. І перша задача на сьогодні. Чи існує трикутник, одна зі сторін якого на 2 см менше від другої та на 6 см менше від третьої, а периметр дорівнює 20 см? Тож, периметр трикутника дорівнює 20 см. Позначимо відповідну сторону за x. Отже, нехай у трикутнику ABC сторона BC, яка є найменшою, дорівнює x. Тоді, оскільки вона на 2 см менше від другої, нехай на 2 см менше від сторони AB, сторона AB має дорівнювати x плюс 2. Аналогічним чином визначаємо, що сторона AC трикутника ABC дорівнюватиме x плюс 6, оскільки наша сторона x на 6 менше від третьої. Тож, запишемо наш периметр, а саме суму довжин усіх сторін через змінну x. Отже, x плюс 2 і плюс x плюс 6 має дорівнювати 20. Спробуємо розв'язати дане рівняння. 3х у лівій частині дорівнює у правій частині 20 мінус 8 або ж 12. Отже, х має дорівнювати 4. І здається, наче ми вже отримали відповідь. Сторони у нас будуть 4, 6 та 10. Сума їх дійсно 20. Але чи правда буде це сторона трикутника? Насправді ні. Для цього згадаємо нерівність трикутника. А саме, що сума будь-яких двох сторін трикутника має бути більше за третє. Як ми бачимо, в нашому трикутнику сума сторін 4 та 6 дорівнює третій стороні 10. Отже, нерівність трикутника не виконується. А це означає, що такого трикутника не існує. Переходимо до наступної задачі. Сторони трикутника відносяться як 5, 7 та 11. А сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 см. Обчисліть периметр трикутника. Тож, для певного трикутника, нехай КЛН, сторони відносяться як 5, 7 до 11. Отже,
ЛН до КЛ та до КН дорівнює 5 до 7 до 11. Сума найбільшої і найменшої сторін, отже ЛН та КН, у сумі дають нам 80 см. Потрібно знайти периметр трикутника КЛН. Перейдемо до розв'язання задачі. Оскільки сторони відносяться як 5 до 7 до 11, то ми можемо позначити відповідно. Нехай ЛН дорівнюватиме 5х, тоді КЛ дорівнюватиме 7х і КН дорівнює 11х. І запишемо наше рівняння, а саме суму найменшої та найбільшої сторони, яка дорівнює 80. Отже, 5х плюс 11х дорівнює 80. 16х дорівнює 80. Х дорівнюватиме 5. І підставляючи даний х у наші вирази ЛН, КЛ та КН, отримаємо такі сторони трикутника. ЛН дорівнюватиме 25, КЛ дорівнюватиме 35 та КН дорівнюватиме 55. Тепер ми можемо знайти периметр нашого трикутника. Периметр трикутника КЛН дорівнюватиме 25 плюс 35 дорівнює 50 плюс 10 – 60. І плюс 55 дорівнює, відповідно, 60 плюс 50 – 110, плюс 5 – 115 сантиметрів. Зауважимо, що ми могли знайти периметр трикутника через ікси. Тобто 5х плюс 7х плюс 11х. 12х плюс 11х і периметр нашого трикутника КЛН має дорівнювати 23х. І могли б підставити х дорівнює 5 безпосередньо у даний вираз. І знов-таки отримали б 115 сантиметрів. Переходимо до наступного завдання. Одна зі сторін трикутника в 5 разів менша від другої та на 25 см менше від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 74 см. Тож, нехай дано трикутник ABC. І сторона AB у 5 разів менша за сторону AC. І сторона AB на 25 см менше за сторону BC. Потрібно знайти сторони нашого трикутника, якщо відомо, що периметр трикутника ABC дорівнює 74 см. Тож, позначимо сторону AB за x. Нехай AB дорівнює x. Тоді сторона AC дорівнюватиме 5x, оскільки AB у 5 разів менше за AC. І сторона BC дорівнює x плюс 25. Можемо скласти рівняння, знаючи, що периметр або ж сума довжин усіх сторін дорівнює 74. Отже, х плюс 5х плюс х плюс 25 дорівнює 74. 7х дорівнюватиме 74 мінус 25 або ж 49. Х дорівнює 7. Підставляючи знайдений х у відповідні вирази наших сторін, ми можемо їх відновити. Отже, АБ дорівнюватиме 7 см, АС дорівнює 35 см та БС дорівнює 7 плюс 25 – 32 см. Отримали відповідь?
Переходимо до наступного завдання. Зовнішній кут рівнобедреного трикутника дорівнює 130 градусів. Знайдіть кути трикутника і скільки розв'язків має дана задача. Тож, маємо певний трикутник ABC, який є рівнобедреним. AB дорівнюватиме BC. Які у нас можуть бути варіанти розташування нашого зовнішнього кута? Зовнішній кут, що дорівнює 130 градусів, може бути суміжним або з кутом при основі. Нехай позначимо точку К на продовженні сторони АС за точку С. То тоді кут БЦК дорівнюватиме 130 градусів. І це наш перший варіант. А другий варіант є, якщо кут 130 градусів буде суміжний з кутом при вершині рівнобедреного трикутника. Позначимо на продовженні сторони CB за точку B точку L. І другий варіант, коли кут ABL дорівнюватиме 130 градусів. Давайте розглянемо обидва. Якщо переходити до першого варіанту, то ми можемо знайти кут при основі рівнобедреного трикутника як суміжний з зовнішнім кутом. Отже, перший варіант. Кут BCA дорівнюватиме 180 мінус 130 або ж 50 градусів. Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі будуть рівні. Сума їх буде 100 і можемо за сумою кутів трикутника віднайти кут при вершині. Або ж за властивістю зовнішнього кута, якщо зовнішній кут 130, то сума двох кутів, які не є суміжними з даним зовнішнім, буде дорівнювати 130. Отже, якщо кут при основі 50, кут при вершині, або ж кут ABC, дорівнюватиме 130 мінус 50. І дорівнюватиме 80 градусів. Це розв'язання першого варіанту. Переходимо до другого. Якщо кут ABL дорівнюватиме 130 градусів, тоді кут ABC, який є кутом при вершині, знаходиться як суміжний з даним кутом. Ми вже знаходили сьогодні 180 мінус 130, отже 50 градусів. А кути при основі можна знайти за властивістю зовнішнього кута. Оскільки сума їх дорівнює зовнішньому куту 130 градусів і за властивістю рівнобедреного трикутника дані кути будуть рівними, то кожен з них BAC та кут BCA дорівнюватиме 130 поділити на 2. Дорівнюватиме 65 градусів. Тож, дана задача має два розв'язки, і відповідь до кожного з них ви можете бачити на дошці. Наступна задача. Визначте вид трикутника, якщо сума будь-яких двох його кутів більша за 90 градусів. Тож, є трикутник. Позначимо його кути як кут 1, кут 2 та кут 3. Нам відомо, що кут 1 плюс кут 2 більше за 90 градусів. І аналогічно для кут 2 та кут 3 і кут 1 та кут 3. Потрібно визначити вид даного трикутника. Використовуючи властивість зовнішнього кута, дані три суми позначають три різні зовнішні кути нашого трикутника при кожній з вершин. Отже, кут 1 плюс кут 2 буде зовнішній кут трикутника, який суміжний з кутом 3. Який висновок ми з цього можемо зробити? Якщо даний зовнішній кут буде більшим за 90 градусів, оскільки сума кута першого та другого більша за 90, отже він є тупим. А відповідно суміжний з ним буде гострим. І такі самі висновки виконуються для кожного з трьох кутів.
Отже, наш трикутник буде гострокутним. Переходимо до наступної задачі. Через вершину С трикутника ABC проведено пряму, яка паралельна бісектрисі АМ трикутника і перетинає пряму АБ у точці К. Знайдіть кути трикутника АКС, якщо BAC дорівнює 70 градусів. Тож, трикутник ABC. Через вершину С проведено пряму, яка паралельна бісектрисі АМ. Проведемо бісектрису АМ і пряму, яка паралельна даній бісектрисі, яка проходить через вершинку С. Дана пряма перетинає пряму АБ у точці К. Знайдіть кути трикутника АКС, якщо кут BC дорівнює 70 градусів. Запишемо коротку умову. АМ бісектриса пряма CK паралельна прямій АМ, кут BAC дорівнює 70 градусів. Потрібно знайти кут К, кут КАЦ та кут АЦК. Тож, оскільки АМ є бісектрисою, то відповідно кути МАЦ та БАМ дорівнюватимуть половині кута БАЦ, а отже дорівнюватимуть 35 градусів кожен. Кут БАМ дорівнює куту МАЦ та дорівнює 35 градусів, оскільки АМ є бісектрисою. Тепер використаємо паралельність прямої ЦК та АМ. Для прямих АМ та ЦК і січної АЦ отримаємо, що кути МАЦ і АЦК є різносторонніми. Відповідно, за властивістю паралельних прямих вони будуть рівними. Отже, кут МАЦ дорівнює куту АЦК і дорівнює, відповідно, 35 градусів, як різносторонні. Також кут КАЦ є зовнішнім кутом трикутника АБЦ, відповідно, суміжним з кутом БАЦ. За властивістю суміжних кутів ми можемо знайти кут КАЦ, який дорівнюватиме 180 градусів мінус 70 і дорівнюватиме 110 градусів. Розглядаючи трикутник КАЦ, ми маємо в ньому два відомі кути і за сумою кутів трикутника можемо знайти третій кут. Отже, кут К дорівнюватиме 180 градусів, мінус 35 градусів і мінус 110 градусів. 180 мінус 145 дорівнюватиме 35 градусів. Були ще й інші варіанти по знаходженню нашого третього кута. Можна було використати властивість зовнішнього кута, оскільки кут BAC є зовнішнім для трикутника KAC. Він дорівнює 70 і дорівнює сумі кута C і кута K трикутника KAC. 70 мінус 35 також дало б нам 35 градусів. Переходимо до наступного завдання. У трикутнику ABC відомо, що кут А дорівнює альфа. Бісектриси зовнішніх кутів при вершинах B і C перетинаються в точці O. Знайдіть кут BOC. Довільний трикутник ABC. Кут А дорівнює альфа. І
зовнішні кути при вершинах B та C. Проведемо їх бісектриси, які перетинаються у точці O. Потрібно знайти кут BOC. Запишемо коротку умову. BO та CO – бісектриси. І BAC – кут дорівнює альфа. Отже, BO і CO є бісектрисами. Це позначає, що кути OBL та OBC будуть рівні, і кут OCB буде дорівнювати куту OCK, де L і K – відповідні точки на продовженнях сторін AB та AC. Тож, позначимо, нехай кут ABC дорівнює X, а кут ACB дорівнює Y. Тоді кут альфа дорівнює 180 мінус х мінус y за сумою кутів трикутника. Перейдемо до вираження нашого кута BOC через змінні х, y та альфа. Кути зовнішні BCK та LBC за властивістю зовнішніх кутів дорівнюють сумі двох внутрішніх, які не є суміжними з ними. Отже, кут LBC дорівнює альфа плюс Y, і кут KCB дорівнює альфа плюс X. Тоді, оскільки BO і CO – бісектриси, то, відповідно, їх половинки дорівнюватимуть альфа плюс Y навпіл та альфа плюс X навпіл. І давайте виразимо кут BOC. За сумою кутів трикутника він дорівнюватиме 180 градусів мінус сума двох половинок. Отже, мінус альфа плюс Y навпіл та мінус альфа плюс X навпіл. Давайте уважніше подивимось на даний запис. Кут BOC дорівнюватиме мінус альфа навпіл, мінус альфа навпіл дорівнюватиме мінус альфа. І вираз 180 мінус Y навпіл мінус X навпіл. Оскільки альфа дорівнює 180 мінус X мінус Y, якщо ми поділимо даний вираз на 2, то ми отримаємо, що альфа поділене на 2 дорівнює 90 мінус X на 2 і Y на 2. Або ж 90 мінус X плюс Y навпіл. І ми маємо тут вираз 180 мінус x плюс y навпіл. Відокремлюємо від 180 90, і тоді ми залишаємо 90 градусів, а 90 мінус x плюс y навпіл замінимо на альфа навпіл. Тоді остаточна відповідь матиме такий вигляд. Кут BOC дорівнюватиме мінус альфа плюс альфа навпіл дорівнюватиме мінус альфа навпіл. І 90. Отже, 90 мінус альфа ділене на 2. Отримали таку відповідь. А я вже чую дзвоник, а це означає, що пора завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!